Нічна пожежа немов була перевіркою, яку успішно пройдено, бо 30 травня в Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова відбулася всеукраїнська клінічна конференція «Безпека пацієнта в сучасному багатопрофільному стаціонарі. Стандарт якості здоров'я». На захід до Дніпра з'їхалися близько 200 фахівців – анестезіологів, хірургів, травматологів і нейрохірургів. Головна мета – обмін досвідом між фахівцями щодо покращення рівня якості безпеки оперативних втручань і попередження небажаних результатів лікування. Сьогодні заплановано за програмою конференції 15 доповідей. Вони стосуються різних питань безпеки, тобто величезне коло питань, як правило, в більшості випадків це рекомендації європейські, рекомендації американські, за якими на сьогоднішній день лікарі України не то що можуть працювати, а повинні працювати. В грудні минулого року Міністерством охорони здоров'я прийнятий наказ 1422, який дозволяє українським лікарям користуватися європейськими протоколами, не лише європейськими, американськими, канадськими, австралійськими. Після основних докладів, во время перерыва, именно в этом залі інноваційних технологій, наші колеги просмотрять виконання операції нашими хірургами. Ми розберемо кілька оперативных вмешательств, которые провели наши нейрохирурги, спасая жизнь раненым. Покажем всю работу, которую выполняет больница Мечникова последний месяц.